глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Білгородській області нова загадкова бавовна. У Валуйському міському окрузі палає склад із боєприпасами. Нова бавовна у Білгородській області почалась ввечері 18 серпня в районі села Тимоново Валуйського міського округу. Місцеві ЗМІ повідомляють, що загорівся склад із боєприпасами. Судячи з відео, склади не просто загорілись. Вони детонують вже щонайменше декілька годин. Зокрема, можна побачити потужні спалахи на місці займання. Це свідчить про те, що снаряди продовжують вибухати. Голова округу вивозить мешканців сіл Тимоново та Солоті на безпечну відстань. На місце приїхали оперативні служби. Наразі місцева влада намагається встановити причину пожежі. Цікаво, що трапилось, хтось покурив чи, можливо, головотяпство. У Росії повідомляють, що внаслідок пожежі на складах боєприпасів ніхто не постраждав. За останніми даними, поранених та жертв немає. Варто зауважити, що саме з Білгородської області росіяни регулярно обстрілюють Харківщину. Звідти приліт ракети по Харкову складає менш ніж хвилину часу. Востаннє бавовну у Білгороді чули 6 серпня. Щоправда, її влаштували самі росіяни. Так, над регіоном розірвались дві російські ракети, які були випущені на Харків. А от блогер «Злий одесит» Олександр Коваленко пише наступне. Мені здається, що причиною пожежі в районі Тимоново-Сол та регіону Білгорода було надмірне накопичення різних видів військової техніки в цій області. Враховуючи катастрофічне дотримання запобіжних заходів у рядах окупаційної, може статися що завгодно, іронізує блогер. Та зазначає, що ПВО Білгороду працює і досі, хлопки продовжуються, резюмує Коваленко. Як зазначають джерела, аеродром піднятий по тривозі, літаки відведені в тил на запасні резервні аеродроми. Росіяни починають відчувати небезпеку навіть на власній території. Що з лицем, га? Тим часом вже через рік в Україні буде армія, що володіє всіма видами зброї, якій не буде рівних у світі, і вона буде здатною дійти до Уралу, вважає політолог Олег Соскін. Спілкуючись із читачами, він розповів, яке значення мають перші вибухи в Криму і що є ключем до повернення півострова. Чому російський удар по центрах ухвалення рішень нічого не дасть і яка ймовірність ядерного удару по Україні? Скільки років триматиме війна і чому перемога в ній України стала для Заходу питанням життя та смерті? А також чому війна неминуче прийде в Росію, Білорусь і що дозволить ЗСУ дійти до Уралу? Війна вже прийшла в Крим, говорить політолог. Як розповідають місцеві жителі, в кілометрі від місця вибуху навіть позлітали дахи з будинків. Були постраждалі, відразу ж утворилися черги на кримський міст захочих залишити півострів. Люди більше не хочуть там відпочивати, ще кілька таких ударів і Крим буде практично безлюдним. Росіяни туди їздити відпочивати вже не будуть, а значить залишки грошей, які Крим отримував, зникнуть. Півострів просто стане зоною бойових дій. Останні події свідчать про те, що Росія не може досягти будь-якого відчутного результату ніде, ні в Херсонській, ні в Запорізькій, ні в Харківській областях. Хіба що трохи на 10 кілометрів просунулися поблизу населених пунктів Авдіївка та Піски, і все. Тому єдине, що може в даній ситуації Росія, ескалювати рівень бойових дій і завдати удару по Києву з території Білорусі. Миколаїв, Запоріжжя, Марганець, Нікополь, Харків – ці міста Росія так безперервно бомбить. При цьому росіяни завозять С-300 і С-400 до Білорусі, відповідно можуть спробувати вдарити з білоруської території по Києву і Львову. Якщо буде завдано удару по Києву або Львову, то у відповідь буде удар по Білорусі, по Гомелю однозначно. І по прикордонних російських містах – Білгороду, Брянську, Курську, тобто війна зайде на територію Росії. Українські війська підуть на Гомель і всі прикордонні міста РФ. Україні потрібно було показати, що ми вже в змозі це робити. Це демонстрація західному світу того, що Україна не зупиниться і Крим має бути повернутий. Для Путіна удар по аеродрому в Новофедорівці – це колосальний репутаційний удар. Зеленський добре так приклався чоботом до його личка. Адже Росія зазнала серйозних втрат. Кілька десятків людей загинуло, мабуть, льотчики і механіки, знищені склади, літаки і машини. Це серйозний удар для всіх, хто живе на Кримському півострові, і для російського керівництва, для Кремля. Керівництво України переходить на новий рівень і готове до цього. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!